Проблема безпритульних чотирилапих у Густі актуальна вже не перший рік, як, в принципі, і у інших містах Закарпаття. Вихід знайшли ще 5 років тому, проте до завершального етапу наявності притулків для тварин у всіх районних центрах краю досі не близько. Дуже їх багато розвелося, треба би, щоб... І жаль, тому що виганяють собак і потім ходять, кусають, діти бояться, і жаль, тому що тваринок всіх шкода, безпритульних. Звісно, можна спостерігати, проходячи вулицями, можна подивитися, і кішки, і хворі, і собаки бігають теж. Якщо чесно, навіть не знаю, чи є в Хусті притулок, але був би хороший такий задум зробити його, знайти волонтерів, які б допомогли в цьому питанню, адже тварини наші друзі, і за ними треба теж мати догляд. Що стосується Хуста, то тут ще кілька років тому усі документи для цього були готові, та й земельна ділянка, де розмістять новий дім для безпритульних тварин, в наявності. Розпочався 2018-й, однак віз і досі там. Цей проект, який ми планували 3 роки, він вже надзвичайно великий. Нам такий не потрібно. Ми плануємо почати з невеликого, так би мовити. Далі будемо розвивати його і нарощувати темпи. Тобто зараз гігантоманію, я далекий від тої ідеї, що нам щось треба дуже велике. Хай це буде компактне, невелике, маленьке приміщення, будівля. Аналоги у нас є в Мукачеві, аналоги у нас є в Ужгороді цих приміщень. Ми зараз переробляємо цих двох, робимо щось середнє. Переробити проектно-кошторисну документацію на будівництво вже компактного прихистку для тварин вирішила міська рада ще торік. Тоді ж депутати і заклали кошти до міської казни на виготовлення нових документів. Мова йде про виділення 45 тисяч гривень. У нас відбулася в грудні місяці бюджетна сесія. Ми затвердили бюджет на 2018 рік. В цьому бюджеті окремою графою йде виділення коштів на проектно-кошторисну документацію по будівництву цього притулка. Ми розпочинаємо цей проєкт вже робити. Кошти в нас на проєкт, на експертизу закладені в бюджеті. Це питання в нас вирішено. Земельна ділянка площею 0,2 гектара досі лишається за притулком. Знаходиться вона неподалік об'їзної. До неї веде ґрунтова дорога. Міський голова каже, державний акт на землю теж є. Тож це питання вирішено. Лишається одне – відшукати кошти вже на реалізацію проекту, на будівництво притулку та його утримання безпосередньо. Є багато людей у місті Хусті, які готові жертвувати певними коштами, щоб після будівництва цього притулку, щоб вони могли. Ми зараз шукаємо грантові проєкти. Ми зараз шукаємо інших спонсорів і людей, які готові долучитися до цієї справи. Звичайно, волонтери у будь-якому випадку підключаться та допоможуть утримувати тварину притулку. Однак це згодом, наразі ж на часі його будівництво. Було б дуже добре. Вони б були майдоглянуті, були б ситі. Була б надана їм медична допомога ветеринарна. Усюди у світі є. В Росії є, по Чехах є, кругом є, і в нас не буде. Та чи з відкриттям притулку для бездомних тварин таки поменше на вулицях друзів наших менших? Ця ситуація з притулком не вирішить проблеми безпритульних тварин і тварин, які вештаються по вулиці. Я вважаю, що має бути розроблена міською радою програма про стерилізацію, чіпування і облік стерилізованих собак. У нас невелике місто, і для того, щоб привести ситуацію в порядок, не треба притулок, який вимагає дуже багато коштів. Ідея пані Вікторії доволі слушна. Чи прислухається вже до такої думки міська влада, покаже час.